Запальні пісні, віртуозні танцювальні па, розкішні костюми і декорації. У Сімферополі прогримів грандіозний 5-годинний фінальний гала-концерт «Джанли Сєс-2018». Участь в ньому взяли 30 кращих кримськотатарських танцівників і вокалістів віком від 8 до 16 років. Їх обрали із майже 400 претендентів. До фіналу маленькі зірочки ретельно готувалися кілька місяців. Про атмосферу на цьогорічному «Джанли Сєс» та кого визнали кращими – дивіться далі. Так, драйвово і феєрично стартував у Сімферополі фінальний гала-концерт найпрестижнішого дитячого конкурсу талантів «Джанли Сєс-2018». У залі жодного вільного місця на цю подію в Криму чекали цілий рік. Із 400 талановитих вокалістів і танцівників від 8 до 16 років із усіх куточків Криму, пройшовши 2 надскладні відбіркові тури, до фіналу потрапили 30 найкращих. Конкуренція цього року була шаленою, кажуть батьки конкурсантів. Очень серьезный конкурс, подготовка была очень серьезная. Мы действительно шли очень долго к победе ко второму туру, ну, надеемся и на третий тур. Очень тяжело было с выбором репертуара, потому что, по роду нашей национальности нам очень тяжело было подобрать песню, которую действительно можно было и удивить, ну и, наверное, показать свое мастерство. Фіналісти «Джанли Сєс-2018» змагалися між собою у 2 номінаціях – вокал і хореографія, та в 2 вікових групах. До цього дня талановиті юні кримські татари готувалися кілька місяців. З ними працювали організатори конкурсу, стилісти і професійні педагоги. Вони дуже хочуть перемогти, але найголовніше не перемога. Найголовніше – це брати участь, вчитися і бути професіоналом. Кращих із кращих на цьогорічному «Джанли Сєс» обирали справжні майстри своєї справи. Серед членів журі відома хореограф Гульнара Савенко. На фінал талант-шоу вона спеціально приїхала із Києва. Від талантів маленьких кримських татар столична гостя у захваті. Я в восторге. Столько вложено сил, чтобы это сделать таким масштабное шоу. Это нужно иметь мало того профессионализм и силу волю. Особливим подарунком для гостей цьогорічного гала-концерту «Джанли Сєс» стала джазова композиція «Айнені» від жанкойської студії вокалу «Філармонія». Пісні, віртуозні танцювальні па, розкішні костюми і декорації. Глядачів цього дня тішили не лише конкурсанти, а й незабутні номери минулорічних переможців із зірками кримсько-татарської сцени. І ось він нарешті момент істини. Кращим танцівником серед наймолодших став 11-річний Руслан Гринчук. У старшій групі перемогу здобула 14-річна Ельвіна Доскаєва із Судака. Я чувствую радость, какую-то даже гордость за свой народ и за то, что вообще у нас есть такие конкурсы, и на них можно участвовать, побеждать, в принципе. Сегодня было очень хорошее выступление, все показали хорошие номера, мы тоже очень старались, готовились, и вот результат. Серед вокалістів рівних не знайшлося 14-річній Асіє Абхаїрові із Сімферополя і 12-річній Мавілє Мамбетові з Бахчисараю. Эмоции, конечно, зашкаливают просто. Я готовилась очень усердно, изо дня в день, и поэтому достигла желаемого результата. Очень много эмоций, их невозможно передать. Я хочу, чтобы все участвовали, находили для себя что-то новое. Без подарунків не залишився жоден фіналіст цьогорічного «Джанли Сєс». Для переможців організатори передбачили грошові нагороди, проте забрали їх не всі. Кілька фіналісток відмовились від премій на користь знедолених дітей. Грандіозне свято дитячої пісні і танцю завершили так само грандіозно, як і починали. І конкурсанти на сцені, і глядачі у залі стоячи виконали гімн кримсько-татарського народу.
Алієва, Заман, АТР.